Yes, Magiania. Райдужні рейнджери. Уолтер Джі, автор сценарію Майкл Стоукс. Обід подано. Гриль, нектарині, паніні. Немає часу на сендвічі. Калія кличе нас. Рейнджери, вперед! Калія, звей, розіре! Сила розмові! Вперед вони рятують. Мандарін, оранж, сила музики! Секрет сили різні. Кожна банана! І кожна оранжиска. Без них ніяк цей світ не врятувать. Пепперуні, сила невидимки. Індиго, сапрук, сила швидкості. Ладно, видать. Я не бігаю, не красила. Рейнджери, у нас місія. О, ні! Що з фермою цієї жінки? Її звати Масіка. Стадо голодних слонів поїло майже весь її врожай. Я співчуваю голодним, але забирати чиюсь їжу – це грубо. Слони у відчаї. Там велика посуха, брак води, рослини, які вони їли, більше не ростуть. Я читала, що слонам треба багато їжі. Майже 300 кілограмів на день. Так, але масіці теж потрібні харчі. Треба вигадати, як їх всіх нагодувати без шкоди для кожної зі сторін. Я знаю, кого послати. Лаванда! Мікросила! Бонні! Сила зору! Анна! Сила тварин! Готові, рейнджери? Рейнджери, готові! Фу-фу-фу! Рейнджери, вперед! Бачу Масіку, мерщій до неї. Усе, порядок. Слонів утримає? Скажіть, слонів можна утримати? Дякую, рейнджери. Мені дуже шкода голодних слонів, але розумієте. Але вашій родині теж треба їсти. Це воно. Ховайтеся, Масіка. Ми розберемося. Оточимо слонів. Ідіть негайно, слони.
Вони не хочуть йти. Слониха каже, що її діти голодні. Вона не піде, поки вони не наїдяться. Ви не наїлися? А ви лишень погляньте на форму масіки. Є єдиний розумний вихід. Треба знайти нове місце для випасу слонів. І швидко. Села Зору! Я щось бачив. Це оазис. Багато води і дерев. Чудовий дім для слонів. Мені дуже кортить сказати їм. Я їх бачив. Уперед! Хоч би вийшло. Чому ні? Більше їжі і води. Це очевидно. Так, тільки слони не такі, як буйні. Вони не побачать оазис і подумають, що розумніше лишатися на старому місці. Сила тварин! Там нові плодючі землі, де сила солена їжі! Вони в захваті. Здається, вийшло. Фу! Вони попрямували в інший бік. Я знаю. Я сказала їм про їжу, і це нагнало їм апетит до врожаю масіки. Попередимо її, мерщій. Масіко, ти маєш тікати негайно. Слони! Вони повернулися. Біжи, Масіко, біжи! Летюча квітка некрасива! Їм не варто зв'язуватися з одним крихітним рейнджером. Ти помиляєш, Саламандо! Слони голосно кричали «Бджола! Бджола!» Вони прийняли тебе за бджолу! А вже ж! Слони дуже бояться бджіл! Але слони величезні, а бджоли і я малесенькі. Павуки теж маленькі. Та хіба вони не страшні? Гаразд! Я зрозуміла. Та я люблю бджіл. Добре. Це може стати у пригоді для порятунку ферми. Сила тварин! Ваша величносте, скажіть, чи можете ви нам допомогти? Ласкаво просимо новий дім, ваша величносте. Варта бджіл. Вулики всі зв'язані. Якщо слон перетне лінію, всі бджоли вилетять. Дочекаємося слонів і побачимо. Усі по позиціях. Подивимося. О, якщо не вийде, у мене зовсім не лишиться магісу. Вдалося, рейнджери, вийшло! О, але бідолашним слонам потрібна їжа. Ясна річ. Уперед, рейнджери! Сила тварин! Не бійтеся! Біжіть за нами туди, де багато їжі та води! І немає бджіл! Thank you.
Сіка? Так, я їхала за вами. Я привезла дещо смачненьке для слонів. Я знаю, що вам смакує мій маїс. Я висаджу його для вас як подяку, що ви переселилися і облишили мою ферму. О, ти тут! Серйозно? Вона дякує і вибачається за ферму. Я розумію. Всім треба їсти. Здається, наша місія виконана. Тож додому? Додому?